Сьогодні зовсім не складно придбати новорічні прикраси. Магазини переповнені святковими аксесуарами, іграшками на будь-який смак та різнобарвними гірляндами. Але набагато цікавіше зробити іграшку своїми руками, вкладаючи в неї часточку своєї душі. Створення новорічної атрибутики може перетворитись на цікаве, захоплююче заняття. У результаті – купа позитивних емоцій та безліч оригінальних новорічних прикрас. Це не так складно, адже існує багато простих варіантів іграшок, які можна створити власними силами. Мукачівська майстриня Тетяна Лавкай залюбки погодилась провести майстер-клас по виготовленню новорічних прикрас. Я займаюся ручною роботою вже близько 2 років. Почала робити елементарне. Все почалося з того, що я пішла в декрет. Дитина спить, немає чим зайнятися. Подружки мене попросили, мене візажист попросила, перше, що в мене було, то я зробила таку баночку, обв'язала її нитками. Їй треба було просто кісточки кудись складати. У період новорічно-різдвяних свят надзвичайно хочеться створювати атмосферу затишку й особливого позитивного настрою. Для цього, каже Тетяна Лавкай, зовсім не обов'язково купувати дорогі прикраси чи сувеніри, адже при бажанні їх можна зробити вдома з підручних матеріалів. Я можу годинами сидіти, годинами щось шити, в'язати. Одно, що вишивати я не дуже не можу. А все остальне, друге, що касається такої от роботи, я дуже люблю то робити. Потім вже пішли більше, от для, де ми зараз знаходимося. Я робила перше, що я зробила, це я зробила фотозону. Ми робили фотозону велику, 2х2, всю в квітах. Квіти були крепові, ми вирізали кожну одільну квіточку, ми робили ростові квіти. Аби створити дивовижні ялинкові іграшки та інші предмети, можна використовувати фетр, сухофрукти, шишки, різні типи тканин, картон, гудзики та навіть макарони. Плела от таку еко-ялинку, то взагалі йдете, гуляєте парком, збираєте все, що бачите. Каркас, плететься. Одно, що мандаріни, апельсини сушила в духовці, щоб щось було красивіше. Потім купується цей сніжок іскусний. Все заробляється і виходить то, що ти зробив своїми руками, то не є, не то, що ти купиш в магазині, воно має душу. Воно, ти дивишся на то, ти чувствуєш, що да, то зробила я, то є якась, не знаю, гордість, може. Я не знаю, але я дуже люблю цим займатися. Щоб виготовити, наприклад, сніговика, існує безліч варіантів. Найчастіше для цього використовують кульки-павутинки, вату або папір. Щоб зробити сніговичка, потрібні просто дитячі колготи. От я беру, купую в магазині, бо в мене, на жаль, хлопчиків білих у мене немає колгот. Беру, купую колготи, і от воно відрізається, наповнюється наповнювачами. Щоб зробити такого сніговичка? Такого сніговичка, так. Ось просто так береться, відрізається. Оригінально. Ви самі це придумали чи піддивились? Ні, це було теж в Гуглі, я подивилася в Ютубі. Потім він бере, наповнюється. Є різні види наповнювачів. Цей наповнювач, він продається в магазинах ручної роботи. Я купую от такий от кульочок, то є халафайбери наповнювач такий. Якщо вдома є стара куртка або щось, то може підійти і ось такий синтіпон. Він просто розривається і ним наповнюється. Є ще такий, от цей сніговик у мене наповнений таким наповнювачем. Я купила чисто випадково, я попала на секонд-хенді на іграшку, яка була набита повністю цим. Тому що з таким наповнювачем сніговик, він буде просто сніговик. Просто сніговик. А цей можна його робити товстішим, худішим. Можна змінювати форму. Можна змінювати його форму. І він буде вже зовсім мати різний вигляд. А то просто от берете. Набиваєте.
Головне – не боятися фантазувати й експериментувати. Вже в цьому році я почала виготовляти ось такі. Теж робила на замовлення. Робила цілу сім'ю. Одна складалася з чотирьох. Теж був тато, мама, дві донечки. І була в мене сімейка з такого плану. Тато, мама і маленький сніговичок. Ще я люблю займатися от тепер буквально, ну, може, півроку. Я почала робити інтер'єрні ляльки. Угу. Ось ці вони, так? Так, то інтер'єрні ляльки. Ось це моя остання робота, то є ангел. Я зробила його в подарунок своїй сестрі. Майстриня каже, створювати прикраси чи святковий інтер'єр найкраще разом з близькими людьми. Це дасть змогу чудово провести час у колі рідних людей, а після – спільно насолоджуватись неймовірним святом і неповторною атмосферою, створеною власними руками. Мені допомагає мама в плані тому, що вона швея з дуже великим досвідом роботи. Якщо в мене там щось не виходить, я можу спитати в неї пораду, я можу забрати в неї інструменти, тому що в неї вони є. І в мене, якщо щось не виходить, да, буває інколи таке, що от психану і піду. Вона потім мене вже переговорює, говорить мені, не вийшло зараз, другий раз точно вже в тебе вийде. Ось так, набиваєте носок, то можуть бути або шкарпетки дитячі, або колготи, вони можуть бути різнокольорові, то не обов'язково снігових білих, є казкові, вони є різні, можна і червоного зробити. От, бачите, просто є різниця між наповненням і… Ну, можна? Можна. А, ну я відчуваю, це да. Треба відчувати. А діти вам допомагають? Так, мені допомагає менший. Старший не дуже допомагає, старший не хоче. Старшому вже 12 років, йому вже не до мене. Я навіть йому показую, тобі подобається, він так, угу, і все. А менший допомагає мені вузлики тримати, щоб я зав'язувала. Якщо треба, я кажу йому, поклади пальчик. Він поклади пальчик і держить, поки я вузлик не зав'яжу. Так разом, напевно, деякі роботи у вас є зроблені разом із меншим. Так, він мені допомагає, от коли зав'язую носики, там треба пальчик покласти його маленький, щоб він потримав, щоб я затягнула, щоб не вилазив цей. І перший сніговик, що я була зробила, то він його собі забрав і не віддавав. Ну, в принципі, я все, що пробую, то спочатку я пробую через нього. Він грається у мене, чи воно не висипається з нього, чи можна то давати дітям. Тому що діти є різні і кидаються. У мене теж такий шило в попі. І кидається, і собаці кидає, і кошці кидає. По мене всі граються потім. Найбільш улюбленим новорічним виробом для майстрині, крім сніговиків, є головний символ свят – ялинка. Її можна зробити з нанизаних на зубочистку або паличку кружків з кольорового картону, чи склавши гармошкою трикутник зі щільного паперу. На ялинку ось є різного виду. Так, різного виду, різного розміру, є різної структури. А що це, як це називається цей матеріал? Це є фетр. Фетр. Так, і він є різний. То, ну, я не знаю, глядачі також вони не зможуть то відчути, а ось ви можете відчути, які є. Є такі. Цей м'якіший. Да, цей твердіший. А є ще, от є такі, ще є зовсім, вони йдуть тверді і вони йдуть такі, бачите? Ага. Як папір, але не папір. Саме такий м'який різновид фетру добре використовується для основи виробу. Ось в мене такий от є м'ях. Ух. І я з нього ось відрізаю і роблю бороди. Тільки бороди чи ще якось м'ях може? М'ях можна використати бороду. В основному то йде борода. В тому році я робила повністю, обвивала його м'яхом. Він повністю такий, як навіть то був не лісовичок, якийсь боровичок, лісовичок, він такий. Сніговий чоловік. Так. Можна робити бороди з ниток. Ось, наприклад, є такі товсті нитки. Вони
вони можна от, ось їх так розплести. І прямо так от їх можна от приклеювати по колу. Це такі вусики. Так. Теж можна зробити. Надзвичайно цікаво створювати іграшки зі звичайних лампочок, адже на них дуже легко намалювати того ж самого сніговика. Йому можна зробити солоного тіста ніс, приклеїти руки палички, а цоколь за допомогою тканини оформити у гарненький капелюшок. Усе залежить від того, який матеріал та інструменти ви використовуєте. А скільки часу йде на виготовлення якоїсь прикраси? Від і до. Мінімум і максимум. Від і до. От такий от чобіток я зробила буквально в суботу за півгодини. О! Так. Сніговик, іноді мені треба просто настроїтися. У мене є таке, що день-два я взагалі не можу підійти ні до матеріалу, ні до чого. Мені не хочеться. А є таке, що от я можу одну ляльку сісти, ранком сісти, і ввечері в 7 годині вона вже буде готова. 7-8. Ось таку ляльку. Да. Ого. Кілька сантиметрів фетру, ниток, спеціальний наповнювач та пара жіночих колготок. І святкові сніговички готові. Тепер вони можуть слугувати прикрасою для ялинки чи бути подарунком під нею.